загнуті носи, наприклад. Це наша. Це наша ідея була. А це Олег. Що? Зменшити площу дотику в разі там дно. Взагалі судно призначене для мілководів. Для наших малих річок, для наших заплав, для водоростів. Зараз як бахне, зразу і в воду шульбохне. Слава, тепер вже не вирішиш. Що? Зараз як бахне. О! Прапор. А ви перевірніть прапор біома. Знімай. Олег, Вася, Павло,